Вирішив скоротити шлях через паркани, але наткнувся на металеві прути. У селі Корсунці Одеської області 12-річний хлопчик не втримався за ненадійну конструкцію і напоровся на загострені штирі. Батьки зняти його не змогли, тому дитину довелося звільняти за допомогою спецтехніки. Рятувальники розпилили огорожу та дістали дитину. Медики не ризикнули витягувати залізо прямо на місці, тому школяра відвезли до лікарні та підготували до операції. Наразі його життю нічого не загрожує. Куди намагався потрапити хлопчик, невідомо, але рятувальники укотре нагадують батькам про необхідність спостерігати за дітьми, особливо під час канікул, і роз'яснювати їм правила безпечної поведінки.